На одній з улюблених локацій міста і для тутешніх жителів, і для туристів на площі Петефі збирається заслужений академічний Закарпатський народний хор. Готується до концерту «Просто небо». Цього разу захід організували, аби зібрати кошти та придбати тепловізори для місцевих формувань Збройних сил України. Адже артисти хору теж захищають країну, каже художній керівник колективу Наталія Петій-Потапчук. Наші артисти нашого колективу, вони проходять службу і в Збройних силах, і 128 бригаді, і в теробороні. Так що в нас така ціль. Це наш такий культурний фронт. І крім такої патріотичної програми, буде і закарпатський фольклор, і хто буде присутній, або хто просто зупиниться на пару хвилиночок, може побачити наші закарпатські танці і послухати наші пісні, що так, тому що пісня фактично це друга молитва. І чи вона народна, чи вона є духовна, але хорова пісня – це друга молитва. І ми молимо Всевишнього за перемогу наших Збройних сил, нашої України, і віримо, що ми своїм виступом йдемо разом до перемоги. Виступ заслуженого академічного закарпатського народного хору – це завжди таке собі рівняння. Частина репертуару – добре знайома й улюблена, а частина сповнена новаторських ідей. Цього разу долучився ансамбль танцю «Карічка» Ужгородської школи мистецтв. Ми танцюємо з закарпатським хором. Деякі пари, деякі дівчата з нами танцюють в переміжку. Я вас улюблена, якийсь номер? Ми танцюємо «Карічку» та «Бубнарський». «Карічка» – це дуже гарний танець з дівчатами. Там танцюють дівчата, і він називається «Карічка», тому що самий основний рух – там круг. А «Бубнарський» – це дівчина, хлопець, і це таке, як якась відпочинок для них. Ми танцюємо під живу музику, а не під фонограму. Так. Виступ хору об'єднав поціновувачів фольклору з різних куточків України. Хтось ішов на концерт заплановано, а хтось потрапив на виступ випадково, просто прогулюючись містом. Ми перший раз на площі бачимо виступлення народного концерту. Дуже подобалося. У мене подруга займається танцями народними. І мені дуже подобається. Фольклор – це дуже зараз, саме в такий час, це дуже потрібно саме в нашій країні об'єднуватись, ну і воно справді об'єднує людей. Дуже цікаво бачити ці танці, бо сама в дитинстві також займалася народними танцями, вони були зовсім інші, дуже красиво. І самі вбрання, самі вишиванки дівчат, вони просто неймовірні. На глядачів чекав ще й сюрприз – змога теж стати до танцю. Раз, два, три, чотири. По три рази. Пам'ятали? На благодійному концерті вдалося зібрати 14 000 гривень. А ще безліч незабутніх емоцій у всіх.